моє бузкове вбрання не дуже вписується у навколишній пейзаж. Нам, містянам, складно уявити, як не просто відпочивати на природі, а жити у ній. Урбанізація та техногенне оточення залишають все менше місця для природного, того, що надихає та живить людську цивілізацію. Все більше людей роблять вибір на користь життя у біопозитивному середовищі. Ми разом із учасниками семінару із саманного будівництва опинилися у екопоселенні, що Новоград-Волинському районі. Тут будують школу, як за давніх часів, з глини та житньої соломи, за дещо вдосконаленою технологією. Про це пізніше, а зараз зустрінемося із людьми, які вже визначилися із своїми екологічними пріоритетами. Оксамит. Таку назву має родова садиба Оксани та Дмитра. Оксана і Мітя. Ну, це мене так домашні називають, не Діма, а Мітя. Тобто у нас такий вийшов Оксамит. Значить, взагалі образ помістя, якщо смотреть, як би... Сверху, да, сверху, с птичьего полета. Он в форме бабочки. То есть здесь как бы все зоны расписаны. Допустим, вот это волшебное зеркальце, это живая вода, там, где у нас сейчас скважина. Вот поляна, где мы проводим праздники, с детьми играем, это солнечная поляна. Сад мы называем райский сад. Потом вот эти огород в форме террас мы называем лабиринт. Ну, то есть как бы мы хотим такой лабиринт сделать. Здесь есть арома-аллея, ну арома, то есть мы там садим липы, акации, которые создают хорошие эфиры, и здесь западный ветер, он дует на все поместье эти эфиры. Потом здесь есть ясная поляна, где мы размышляем, там костер палим, с друзьями общаемся. Есть пасека, есть вещий лес. Вещий лес — это как бы у наших предков был такой, где люди, когда хотели что-то подчеркнуть, какие-то такие тайные большие знания или откровения, они как бы шли в вещий лес, они встречали там вещего ворона, и этот ворон им рассказывал. Ну, это так, как бы, в сказочном варианте, но вы знаете, что сказка — ложь, давний намек, добрым молодцам урок. Есть березовая роща, есть еловая роща, есть дубрава, где мы садим дубы и грабы. То есть, как бы, главная задача, чтобы это была замкнутая экосистема, то есть она была самодостаточная и возобновляемая. Родина сьогодні вже має не лише чітку стратегію, а й оселю. Тимчасову, але функціональну. Ми як би построїли ту кімнату, в якій ви стоїте, вона шестигранна. Потім поняли, що трошки маловато, пристроїли таку кухоньку. Потім у нас почали діти активно рости. Ми пристроїли ще одну спаленку і там ще ванну зробили. Ой, клас! Да. У вас там така достройка шикарна. Да. Так що ми хотіли, взагалі, це було ізначально, це повинна була бути беседка шестигранна. Но моя жена забеременела, и мы хотели очень рожать уже себя в родовом поместье. И начали эту беседку облепливать саманом. И в итоге вот эта беседка переросла в такой маленький домик. Оксана, ну не страшно было рожать вот так вот, вдалеке от цивилизации? Ну, в принципе, нет. Если я уверена в себе была, уверена в муже. В принципе, готовились к этому. А навыки уже какие-то были? Вот вы готовили себя как-то физически, морально, вот какие-то упражнения делали? Или у вас просто было желание вот это сделать? Вот так вот? Ну, во-первых, у меня уже опыт, двое детей уже было, поэтому это были третьи роды, я уже знала, что это такое. Вот. Ну и готовились мы по книжке. Одной есть очень хорошая книжка Светланы Бондарь. Называется «Рождение в пространстве любви». Вот мы по ней и, в принципе, и готовились. Педагог за освітою Оксана прагне виховувати своїх дітей у біопозитивному середовищі. В городе, когда приезжаем, конечно, в город бабушки, то это мультики, это рекламы, это всякие, ну вот, все-таки социум, это такой немного агрессивный для детей, я считаю. И здесь этого нету, и ну, мне кажется, что это очень важно, вот маленьких детей. А там стараться. Кто к нам пришел такой? Кто к нам пришел? Как тебя зовут? Ну говори. Как тебя зовут? Катя. Ну говори красиво. Катя. Катя. Катя, тебе где больше нравится? У бабушки в городе или здесь? Здесь.
планах поселити. Молоді житомиряни ідею родового помістя виношували, як і трьох своїх дітей, разом. В принципі, я завжди хотів жити на землі. В дитинстві рос на землі, потім мої батьки переїхали в квартиру і з того моменту почали мечтати повернутися знову на землю. Тобто, ну, були спочатку мечти просто зробити якусь садибу, помістя возле міста. Но потом, когда уже рос, все больше читал книг, все больше как бы размышлял и понимал, что нужно жить не только просто в какой-то экосреде, нужно жить еще с единомышленниками. То есть, чтобы тебя окружали такие же люди с такими же помыслами, то есть люди, которые тоже ведут здоровый образ жизни, которые, ну, там, по-особому относятся уже как к воспитанию детей, к образованию детей. То есть не просто там сдал их в какую-то школу и непонятно, что там ему рассказывать. То есть люди, которые уже хотят взять, ну, ответственность за себя и за детей как бы вместе. Вот и начал искать, как бы, где живут такие социумы людей. Вот сначала познакомился в России с одним экопоселением, потом начал искать в Украине. Те же в Украине, которые были экопоселения, меня не устраивали. Там в одно поехал, в другое тоже не нравилось. Потом как бы встретил здесь две семьи, Светлану Васильевну и Татьяну. И вот увидел в них тех единомышленников, с которыми можно начинать делать поселение. Скажите, вот вы готовы уже сказать, что ваше экопоселение состоялось? Не готова сказать. Я считаю, многие считают, что оно состоялось, я считаю, что оно еще не состоялось. Ну, состоялось это когда есть какая-то уже самодостаточность, и мы можем, допустим, какое-то время просуществовать, не используя там внешний мир, как бы. Вот мы настолько как бы, ну, саморазвиты. Сегодня, если сделать нам обрезку внешнего мира, то мы тут просуществуем месяц. То есть, и, ну, реально, как бы, дальше нам надо будет донор или финансовый, или питательный, или еще что-то. Ну, вы так реально смотрите, в общем-то, на вещи, да? Вот скажите, вот от чего вы еще зависимы, что бы хотелось создать, чтобы не зависеть от внешнего мира? Планируется создать сферу производства, то есть, ну, экологических товаров. То есть, пищевые, то есть, там, хлеб, масло, там, все, весь молочный спектр. И потом у нас люди строят теплицы, то есть, чтобы овощи, фрукты экологические выращивать. И вот это как бы это производство и образовательная сфера, то есть создание школы. То есть в планах есть создание туристического центра и здравницы. То есть, ну, это такие там перспективы на 5-10-20 лет. Ну вот, вот я вот сейчас этот год и следующий год ставлю задачу полностью решить вопрос с питанием. То есть создать настолько как бы производственную сферу питания, чтобы уже, ну, не зависеть хотя бы от магазина. Вы вегетарианец? Да, я вегетарианец. Как вам живется без мяса вот здесь? Мне отлично живется. Налаштовують своє життя у екопоселенні ще 12 родин. Чи не кожен має вищу освіту та вже знає своє місце у майбутній системі? Тетяна – одна із засновників екопоселення. З-поміж кількох головних ідей називає таку. Це повернутися лицем до землі, тому що ми розуміємо, що це жива сутність. От, і вона нас відчуває, вона нас чує. І ми вже маємо, мабуть, більш надрелігіозний такий свідомість формується, коли ти розумієш, що Бог не там в церкві, чи в костьолі, чи ще десь, чи в іншому місці, а Бог в тобі, Бог, він живий, і він скрізь, от, скрізь ми бачимо Бога, тому що це все його живі творіння. А взагалі на день народження, багато років тому, це було в 99-му році, я побачила, чисто випадково, це, звичайно, можна назвати фантастикою, насправді це не так. Я вже знаю, що такого, ну, якби це закономірності. Да. Я побачила три книжки, на той час вийшли, от серії «Звінящі кедри». От, і перша, друга, третя була. Перша – це Анастасія, друга – «Звінящі кедри Росії», третя – «Простір любові». І от мені так сподобалася картинка на третій книжці. І я кажу до чоловіка, подаруй мені, будь ласка, от сьогодні мій день народження, подаруй мені, будь ласка, цю книжку. Я не знала, що там, і це просто десь душа до цього прийшла. От, він мені купив цю книжку, все її прочитала, можна сказати, за два дні. Вона тоді маленька дитинка теж була. І я говорю, зразу ж там, тільки прочитала цю третю книжку, говорю, їдемо швидко назад в місто і купляємо ці дві попередні. Хоча мене продавець дуже мовляв, чому ви берете цю, беріть першу, от другу, третю. Ні, мені тільки ви там ту. Простір любові для мене це було щось таке, знаєте, близьке, дуже рідне, так. Да. Тетяна, хто ви за фахом? Яка у вас освіта? Ну,
вища освіта, дві вищі освіти. Перша я закінчила сільськогосподарську академію в Житомирі, а друга, вже коли я зрозуміла, що до навчання і виховання своїх дітей треба підходити зовсім по-іншому, дитинка моя, мій синочок, налаштував мене на те, у мене був задум, що... поруч. Ходи, Катюша, сиди. Ти тут будеш добренько, це наша учениця. Йдіть до нас. Угу. І я вирішила, що я буду відповідально відноситися до навчання і виховання своїх дітей, більш відповідальніше. І для того, щоб набути певного досвіду, пішла, здобула другу вищу освіту. Початкове навчання вже в Рівному. І от потім так склалося в моєму житті, що я і практично вже 4 роки мала досвід роботи з дітьми в початковій школі. А сьогодні вже моя дитина пішла в перший клас, і ми запроваджуємо, використовуємо нові методики і традиційні методики в школі. Ви зараз викладаєте у цій школі, так? Да. От скажіть, це була підготовка така. От скажіть, ви бачите майбутнє ось цих дітей саме тут? Чи не буде це, скажімо так, нагадувати теперішні села, які сьогодні опинилися в занепаді через те, що поїхала молодь? Ну так правильно, все ж і... Всей смисл заключається в тому, щоб ми сьогодні, батьки, створили умови для наших дітей, щоб вони продовжили нашу справу. А це справа не наша, це просто наша забута давня культура, яку нам треба повернути. От. А культура – це як спосіб життя. Але ми не ставимо однозначно сьогодні так питання, що от наші діти тут мають залишитися, от, і все. Вони так само мають скористатися правом вибору. Життя покаже, де їм буде, скажімо так, комфортніше, чи де вони будуть корисні, скажімо, суспільству. Вже кілька років поспіль Тетяна на громадських засадах викладає у місцевій школі для початкових класів. Головним от в нашій школі все-таки є виховання, передача дітям отих істин, отих законів космічних, які працюють незалежно, чи ти в селі, чи ти в городі, чи ти десь в іншому місці. От. Зараз будується школа Самана, так, з природнього матеріалу. Вона має бути тепла, прохолодна влітку, так, взимку зігрівати, світлою має бути. Да. Але яку ви її бачите зсередини, начиння, яке ви її бачите? Ну, взагалі, це в нас теж не тимчасово буде приміщення, яке ми будемо використовувати під школу, тому що вже ж потім буде сьогодні перший клас, а далі будуть знову ж дітки підростати і будуть... потреба, щоб було цих класів більше, тому ми поетапно поки будемо використовувати це приміщення. А взагалі це в нас приміщення для гостинного дому. Там будуть приїжджати люди, які зможуть зупинятися, бо ми плануємо тут ж розвернути таку діяльність і просвітницьку, і культурну, і туристичну, от, щоб можна було більш комфортніше людям зупинитися, там, скористатися ночівлею і в такому плані. Так. Да. А взагалі в проєкті у нас «Школа щастя» називається, вона собою являє територію дуже велику, це живий простір. От, це там. Вона не обмежена, школа не обмежена територією класом, да? Взагалі там будуть приміщення, але в основному це живий простір, тому що ми знаємо, що цей простір живий, він теж впливає дуже сильно на людину. Ну, Сухомлинський використовував, це десь таке навчання, так? Під відкритим небом. І Сухомлинський, і не тільки. От, ну, там особливі класи, це сади, а вони по-своєму сливовий, грушовий, вишневий, вони по-своєму впливають на людину, людина тоді розкривається. От, а взагалі, саме головне призначення такої школи – це пришвидшити швидкість думки. І тоді людина багато чого може зробити більше в порівнянні з сьогоднішнім днем, що ми можемо. Наразі у поселенні зростає 30 малюків. Всі вони – майбутні школярі майбутньої школи. Її стіни вибудовують, як тут водиться, з саману. В поселенні народилося вже близько 6-7 дітей, я вже не рахував. В поселенні народилося. Ну, в мене троє дітей, двоє народилися в роддомі в Житомирі, а один тут вже місцевий. Тобто
це в моїй сім'ї. Ну, у нас вже працює школа. В даній школі у нас пішло 6 дітей в перший клас в нашому поселенні. Тобто у нас вже школа є. А в принципі, ну да, потенціалі більше треба. Дізнатися, як побудувати екологічно чисту будівлю та особисто взяти участь у творенні школи у екопоселенні, приїхали студенти з Житомира. Майбутні архітектори Сашко та Максим, замішуючи суміш глини, житньої соломи та коров'яку, розмірковують про перспективи такого будівного матеріалу. В наш час як бетон – це все для будівництва. І кожному хочеться, як, наприклад, дача, чи все хочеться щось таке натуральне, поближче до природи. І це буде, як для мене, саме перспективніше. Майстри саманої справи, котрі проводять майстер-клас, говорять, що стіни з натурального матеріалу слугуватимуть природним клімат-контролем. Вже наступного літа школа буде завершена та зможе прийняти близько 40 школярів. Доброго дня. Доброго здоров'я вам. Світлана Васильівна, кажуть, що ви ініціатор чи автор ідеї, зараз так правильно кажуть, да? Екопоселення. Це правда? Як ця думка у вас виникла взагалі? Ну, людина кожна прийшла у цей світ, щоб створити простір любові. От. І тільки тоді, створивши свій власний простір любові, ми зможемо і змінити своє власне життя, перетворити його у гармонійне, у життя, де поряд з тобою завжди буде любов, радість, а напевно здоров'я, до цього прагне кожна людина. Щоб створити такий простір, родове екологічне поселення, потрібна земля. І от з пошуку землі ми і почали. І ми її знайшли. Ось саме в цьому місці з нашої ініціативи, але за погодженням сільського голови, райдержадміністрації, нам запропонували от таку землю, десь біля 30 гектарів землі. І от сказали, що ви тут можете реалізувати свій проект, керуючись законом про особисте селянське господарство. І саме цей закон дав нам можливість взяти отой один гектар, на якому ми могли б уже реалізувати свою ідею. Це було у 2007 році, а в 2008 році вже сесія сільської ради нам дала розпорядження про виділення такої землі. Ну і поступово до нас почали приїжджати люди, можливо, і серед вас сьогодні хтось таких виявиться, який зацікавиться таким шляхом, і теж стане членом нашої хорошої команди, яка теж налаштована на те, щоб змінити себе і світ навколо себе. Скажіть, через які бюрократичні перепони вам довелося пройти? Як вас прийняли тут люди на місці, місцеві? Ви знаєте, да. Перед нами стояли завдання. Труднощів, як ми їх називаємо, це нормально, це реально. Розумієте, вони нас тільки підводили до того шляху, яким ми йшли. Говорячи про бюрократичні перепони, таке слово не дуже подобається це слово, тому що поряд з нами ті люди, якщо говорити про чиновників, якщо говорити про тих, хто працює сьогодні в сільській раді чи в райдержадміністрації, так, у земельному, вони всі нам допомагали. Вони допомагали нам одержати землю, оформити документи. Але такі закони, які є поки що в нашій системі, ми позитивно до цього всього віднеслися. Важливий результат. Це ж теж, напевно, для нас було певне випробування, чи ми опустимо руки, так, чи ми підемо далі. Тобто ви до всього, що на вашому шляху, скажімо, зустрічалися, ставилися позитивно. Беручи від цього уроки і досвід. Світлана Васильівна, скажіть, ось ця будівля, це перша будівля, яку ми побачили. Що це? Це перший будиночок наших соратників, молодої сім'ї, яка перебралася сюди з Житомира. Вони сьогодні перебралися в помісся. А це приміщення сьогодні ми використали під навчання наших першокласників. Нашою освітою, системою нашої освіти незадоволені всі. Незадоволені батьки, незадоволені діти, незадоволені вчителі. Це я можу впевнено сказати, тому що я ж в системі освіти традиційній осі.
і виховувалася, і навчалася, і продовжую навчати. І я бачу, що як діти сьогодні не хочуть ходити у школу, вони не інтересу не мають, навчання для них стало тягарем. Крім того, що діти і здоров'я своє втрачають, перебуваючи 11 років за шкільною партою. От. І от ми, створюючи наше поселення, ми пріоритетом розвитку нашого поселення бачимо навчання дітей. От, тільки ми навчання дітей хочемо зробити цікавим. Ми хочемо його зробити таким, щоб дитина з радістю бігла в школу, щоб вона була здоровою, але щоб і вона мала такі знання, які можна було практично пов'язати із життям, щоб ті знання дійсно стали, ну, скажімо, мірилом її особистості і дали можливість зробити правильний вибір в житті. Сонце – перше, що зустрічає в оселі молодої родини. Вона поселилася у просторі Любові. Саме таку назву має екопоселення поблизу села Лавульськ Новоград-Волинського району. Я довго думала, що такі напічки зробити, щоб зустрічало людей. Думаю, саме все-таки буде підходяще сонечко, яке всім посміхається та заходить в дім. Господиня саманної хати подібна до того сонця, що виліплене на печі. Хоч не чекала на гостей, проте радо запрошує делегацію. Круглий зовні будинок, зсередини затишний та місткий. Розділений на окремі зони комфорту. Тут і вітальня, і їдальня, дитяча спальня та навіть лазня. Все навколо однієї печі. Да, ми мечтали про нього 2 роки, 2 зошита списали. Не знаю, дуже зручно. Я навіть приїжджаю до мами своєї в Житомир, то лягаю спати, буває, просинаюся, не можу поняти, де я. Вже в квадратні стіни, я вже не вписуюся. Центром нашого будинку є піч, це як серце дома, гріє. Але вона у вас багатофункціональна, так? Да, у нас є і камін, і піч, і руська піч, і топочна, ну, щоб варити. І сушити зверху, і взуття, і печка, щоб там, ну, з другої сторони там ще є, щоб пекти. Своє майбутнє родина пов'язує із розвитком сільського зеленого туризму. Утримують невеличке господарство, у якому є кінь. Аня з чоловіком мають сина та вже чекають на другу дитину, яку планують народити тут, у родинній садибі. Ідеєю створення біопозитивного простору ми все ж повернулися до міста. Але, мабуть, для кожної людини на землі знайдеться місце, де вона може створити свій простір любові. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть. Говоріть, що думаєте, думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.